Вітаю, з вами я, Анжела Косаван, і передача про тварин неймовірні та дивовижні. У новому випуску ми будемо говорити про благодійну акцію «Любов тварин, яка лікує», яку провели у Чернівцях з нагоди Дня Святого Миколая, громадські організації Animal Helpers та клуб «Чотири лапи». Буде цікаво? Дочекайтеся! Щороку в період новорічно-різдвяних свят люди намагаються робити благодійні справи для нужденних і найменш захищених людей та тварин. Дві громадські організації Animal Helpers і клуб «Чотирилапих» для дітей з ураженнями нервової системи, які лікуються в Чернівецькому обласному центрі медико-соціальної реабілітації, вирішили влаштувати особливе свято. Готувалися до нього завчасно, пекли ласощі, шили подарунки. Я в цьому році вирішила долучитися до благодійної акції, яка називається «Любов тварин, яка лікує». Ми виготовляємо іграшки для діток з особливими потребами, які ми подаруємо абсолютно усім, які будуть присутні на нашому заході. Я також маю діток і знаю, як це важливо, коли дитина повинна отримати подарунок. Допомагали шити подарунки Юлії подруги-волонтери. Я вирішила зробити всі іграшки в формі песиків. Це буде тематично, і дітки будуть це пам'ятати і знати, що тварини можуть бути не тільки друзями, а вони можуть і лікувати. Іграшки виготовлені з екологічно чистого матеріалу. Їх можна прати, вони безпечні для дітей. Також Юлія виготовила суперприз для переможця виставки безпритульних тварин у спеціально пошитому модельному одязі. Адже прилаштування чотирилапих бідолах у родини також є метою благодійної акції. Волонтери принесли тваринок, які шукають родину, йде зима, йде новорічні свята, а тваринки все залишаються на вулиці. І ми таким тваринкам сьогодні одягли костюмчики, зробили фотосесію. Надіємося, якщо не сьогодні, то в майбутньому вони знайдуть свою родину. Цього цуцика з різнокольоровим шарфом Наталія знайшла біля торгового центру. Її знайшли під епіцентром на полі, їх було п'ятеро. Одного вдалося пристроїти, що... А вот эта девочка у меня осталась. Судьба трьох неизвестна, потому что за ночь они куда-то исчезли. Тим часом свого господаря знайшло це кошеня і вже встигло пригрітися у пазусі Октавіана. Така гарна розсвітка, голубі очі, дуже сподобались нам і вирішили взяти. В кожному будинку, в кожній квартирі має бути хоча б одна тваринка вдома. Тим часом Лілія тішиться, що вдалося знайти домівку хоч для однієї тваринки. Бо таких беззахисних цуценят і кошенят у чернівчанки з десяток. Адже просто прийти повз безпритульних чотирилапих жінка не може. Ну а хто їм поможе, якщо не ми? А в отличие від людей, вони не можуть кричати за свої права, вони можуть відстоювати свою життя. Вони просять допомоги нас, як можуть. Більшість тварин, які живуть у Лілії вдома, були підібрані на вулиці. Дуже багато животних страждають на вулиці, їх вибрасують. І кого можемо, ми намагаємося спасти. Не вистачає нам, звісно, рук, допомоги, інформаційної допомоги, кстати, вот, за що ми вам благодарні. І Анжелі теж благодарна в групі. Тому що чим більше людей узнають, тим більше людей хочуть допомогти. Вирішити проблему безпритульних тварин можна за допомогою стерилізації. Програма стерилізації обучає людей інформацію донести людям о том, что стерилизация своих животных – это меньшее количество на улице выброшенных погибших малышей. У п'ятирічної Ані немає песика, тому дівчинка в захопленні від чотирилапих. Много так, я не ожидала так много. Я люблю собачек. Хоча в Каріни вдома є два коти та три собаки, хаски дуже сподобались дівчині. Вони дуже гарні, їхні очі гарні, і вони дуже доброзичливі. Погоджується з дівчатами й Артем. Вони дуже пухні і м'які такі, і у них дуже яркий розкрас. Собаки – це друзі, їх не треба боятися. Діма, як міг, намагався налагодити контакт з чотирилапами. Гладив, питав, як звати, а одна не хотіла погладити, а я її сином не погладив. Найкращими собаками-терапевтами вважається порода золотистий ретривер, на другому місці – хаски. Але щоб лікувати дітей з особливими потребами, тварини-терапевти мають пройти спеціальний відбір та навчання разом зі своїми господарями. Ігор Роздобудько – дипломований фахівець з каністерапії. В реабілітації хворих йому допомагають собаки породи хаски. Це більш вийшло на професійний рівень, ми пройшли навчання, отримали певні базові знання. Побачили, як це відбувається в практиці. Дуже зараз наші колеги так само по Україні активно розвивають цю тему. Рік плідної праці. Також ми підписали меморандум про співпрацю з Чернівецьким медико-соціальним реабілітаційним центром з неврологічними ураженнями нервової системи. І сумісно з ними разом почали саме практику каністерапії. Провели навіть пару занять.
Хочемо показати це сьогодні, навіть як це відбувається в процесі. Каністерапія включає багато різних елементів. Окрім спілкування з тваринами, діти за допомогою вправ опановують дрібну та грубу моторику, активують розумову працю та фізичний розвиток. Собаки мотивують дітей займатися вправами, які потрібні для їхньої реабілітації. Діти активніше займаються тими вправами, які вони повинні виконувати для свого розвитку, за рахунок того, що є собачка поруч, яка мотивує, скажімо так, тих діток до покращення своїх фізіологічних властивостей, психологічних властивостей, плюс, скажімо так, розвиток за рахунок того, що діти мають потім можливість нагодувати собачку, погуляти з собачкою. При спілкуванні з собаками знижується рівень кортизолу, гормону стресу, що дає позитивний результат в каністерапії. Але собака має бути підготовлена до спілкування з дітьми, вона має бути, по-перше, чемною, слухняною, здоровою, звичайно, чистою, і вона має слухатися свого власника або кінолога, або терапевта, хто з нею працює в даному випадку. Собаки можуть працювати лише 15 хвилин. Їм необхідні кількагодинні перерви для поновлення емоційного стану. Адже тварини витрачають багато енергії і забирають чужий негатив. Трирічна хаскі Нора допомогла Василю впоратися зі складними життєвими обставинами. У мене неприємне сталося, Ігор мені предложив, подарував пса, я вже з цим псом ходжу, і дітей катаю лише на санах. І ось він, кульмінаційний момент усієї акції – катання на санках та нартах, запряжених хаскі. Останні приготування і поїхали. Одному з перших пощастило Платону. Радості хлопець не приховує. Я стояв на лижах, і мене везли два пески. Мені дуже сподобались. Артемчик – дитина з особливими потребами. І для його матері Анни такі акції – чудова можливість соціалізації дитини. Це діти з особливими потребами. Потрібно і собакотерапію, і з дітками в соціумі общатися. Поки одні катаються на собачих упряжках, інші дивляться виступ службової собаки, чи їздять верхи на поні. Щоб влаштувати свято для юних чернівчан та дітей з особливими потребами, залучили благодійників і волонтерів, які підготували подарунки, м'які іграшки і розваги. Все зроблено за допомогою волонтерів. Волонтерів найбайдужих як до діток, так і до тварин. І сьогодні таке свято ми об'єднали любов тварин з дітками, тому що тварини можуть бути не тільки друзями-охоронцями, як виявилося, вони ще можуть лікувати. Я дуже вдячна всім партнерам, хто долучився, всім фотографам, всім, хто Юлі Беняка зробила м'які іграшки собачку. Всім волонтерам, є такі навіть, які не хочуть, щоб десь вказували, як їх звати, хто чим допоміг, але всі це зробили від щирого серця і зробили це свято для цих діток. Я вам дуже вдячна. Під час акції «Любов тварин, яка лікує», волонтери також збирали у спеціальні скриньки гроші на закупівлю нартів, упряжок, нашийників та поясів для Кані Кросу. А наприкінці дня діткам роздали солодкі подарунки від Святого Миколая. Учасники та організатори залишились задоволеними. Адже коли робиш добро, воно повертається до тебе сторицею. На цьому випуск передачі про тварин «Неймовірні та дивовижні» завершено. Я, ведуча Анжела Косаван, прощаюся з вами. До наступної зустрічі у новому році. Побачимось!